масштабне вторгнення Георгій Хільчук зустрів у Береславі. Пару разів в саму будівлю, де була каплиця, приходив росіянин в цивільному. Питав, що тут, хто тут, я один тут. Ну, так, да, я сказав, я один тут служу. Там інколи, може, хтось прийде на службу, а так, в принципі, один. Він так поцікавився, подивився. Ну, потім іще на той момент, як вони тут були, кілька разів по Береславу проводили пошуки, мабуть, дезертирів своїх. І всі кімнати, всі офіси в цій будівлі повибивали двері, ну і шукали, може, хтось там є. То я одного ранку прийшов, у мене двері виламані, нічого з приладдя не чіпали, просто подивилися, та й все. Під час окупації кілька разів були. В основному із прихожан була моя мати, яка співала у хорі, сусідка, ну і, можливо, одна-дві прихожанок ще. Незадовго до звільнення Борислава вирішив проводити богослужіння вдома, розповідає священник. Я зібрав речі для богослужіння і пішов додому служити. Ну і потім вони відійшли і обстріляли цю будівлю, де була каплиця. Ну, якраз я на той момент вже був вдома служив. Навесні 2023-го російські військові обстріляли будинок священника. Після Пасхи 23-го року, понеділок, вівторок, середа, над моєю будівлею, домом, де я служив, зависав на там, хвилину дрон і, ну, і, мабуть, фотографував, бо під ним була якась річ висіла. Ну і потім в четвер, десь у 2-й годині, прямо в центр мого будинку був прильот. Я якраз був через дорогу біля будинку, то мені влас влетіло, в роті вилетіло. Після поранення лікувався у Миколаєві, потім знову повернувся до Береслава. Продовжив проводити богослужіння та возив гуманітарну допомогу місцевим жителям. Через сильні обстріли у листопаді 2023-го разом з матір'ю виїхав до Херсона. Люди там ще живуть небагато. Ну, я созванювався, можливо, до 1500, може, вже менше. В принципі, десь тижня 3, може, місяць назад якраз був репортаж про Береслав, хтось знімав на камеру волонтери. То, як я подивився, то я думав, Береслав у набагато гіршому стані. А так подивився, в принципі, буде що відновлювати. Оксана Хлібус, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.